Друзі, всім привіт! Незабаром заморозки, тому ми залишки овочів вже починаємо всі збирати з городу. Із цих залишків можна приготувати дуже смачну страву. Хто не закриває на зиму, можна приготувати, щоб так зараз їсти на 2-3 дні. А хто закриває на зиму, я пару баночок також закрию на зиму. І так мені будуть потрібні ось такі невеличкі баклажани, вже залишки, які ми збираємо останніми. Якщо у вас немає городу, то такі баклажанчики зазвичай продаються на базарах дуже дешево. Тут 2 кілограми. Також 1 кілограм в чистому вигляді у мене буде болгарського персу. Я взяла трішечки більше і в очищеному вигляді рівно кілограм. Також 800 грамів цибулі, 70 грамів чесничку. 1 кілограм помідорів також вже залишки ми взяли з городу, олія одна склянка, оцет, сіль та цукор, якщо ваші томати, наприклад, кислі. Якщо томати солодкі, то цукор можна і не додавати. Перше, що я почну, це буду очищати наші баклажанчики. Я відрізаю хвостики, носики і ножем можна взяти такий ніж, а можна взяти звичайний ніж. І буду розрізати такими полосками, залишаючи, щоб вони тримали трішечки форму. Ось так. Такі в нас вийшли тигренятка. І надколю ножем в декількох місцях. Тут у мене 2 літри води. Звичайної. Я додаю 1 столову ложку солі, перемішаю. І баклажанчики буду опускати в підсолену воду. І так я перечищу всі баклажанчики. Навіть зручніше отак не відривати хвостики, а спочатку почистити, а потім вже відрізати хвостики. З баклажанчиками ми впорались, відкладаємо їх в сторону, вони наберуться трішечки солі, просоляться, можна їх ще періодично так опускати в водичку, перемішувати, а за цей час ми почистимо болгарський перець від насіння та наріжемо його на такі дольки, на четвертинки, якщо великий перець, то на 6 частин. Перець підготували, тепер цибулю буду нарізати четверть кільця. Так, цибулю ми підготували, вона заставила нас трішечки поплакати. І тепер помідори або прокрутимо через м'ясорубку, або через блендер, або просто натремо на терці, щоб у нас вийшла 1 літрова баночка перетертих томатів. Так, все ми підготували, і тепер йдемо до плити. Розігріваємо олію. Виливаю відразу ж всю олію. У мене тут 250 мл. Розігріваю та буду порціями підсмажувати перець. Це зручно робити в казанчику, але до цієї плити казан не підходить, тому я взяла кастрюлю з товстим дном. Чому в кастрюлі краще? Тому що в сковорідці воно розбризується. І тепер підсмажуємо порціями дольки перцю. Перець смажимо до м'якості, але так, щоб шкірочка не відставала. Потім за допомогою шумовки відсіжуємо від олії, так, щоб олія нам залишилася на слідуючі овочі. Та вибираємо і будемо смажити так весь перець. Підсмажується остання порція перцю. Я підсушу злегка баклажани, дам, щоб водичка стекла, і будемо вже смажити баклажани.
У нас олія стала ароматною від перцю. Ми її ні в якому разі не виливаємо. І в цієї ж олії ми будемо смажити баклажани. Я додала 250 мл олії. Якщо ви хочете, щоб швидше смажились баклажани, можна ще трішечки олії додати. Чому я в кастрюльці, бачите, ось вона як бризгає та сердиться. Можна злегка прикрити кришкою, але не повністю. Ось так, щоб воно не стріляло по плиті. Баклажани будемо перевертати на другу сторону, як тільки вони підрумянились з однієї сторони. І будемо смажити баклажани до м'якості, щоб вони були м'якими, майже готовими. Баклажани підрумянились з усіх сторін, і ми паличкою перевіряємо. Якщо баклажани м'які, можемо вже їх брати з кастрюльки. Для цього я на дно баночок, я буду закривати 2 літрові баночки, а решту ми будемо їсти сьогодні-завтра. Кладу 2-3-4 доньки болгарського перцю на дно кожну баночку. Ви можете закривати і всі овочі, але воно таке смачне, що ми вирішили на 2-3 дні собі приготувати. І тепер викладаємо шар баклажанів. Ну, це шар, це в мене 2 штучки в одну баночку і 2 штучки в іншу баночку. Спочатку беру менші, тому що вони швидше підрумянилися. І поки буду класти перчик, ті ще будуть румянитись. І викладаю також кілька дольок перцю на баклажани. Завдяки тому, що ми прикривали кришкою, олії я більше не додавала, тому що вона не випаровується, скапує з кришки конденсат, баклажанчики тушкуються, обов'язково їх потрібно смажити до м'якості. Я до половинки банок поклала баклажани та перець, а так як ми будемо ще додавати заливку, то щоб нам зручніше було заливати, решту баклажанів я викладаю просто на блюдо. І тепер в цій же олії, ароматної та смачної, ми будемо смажити цибулю. Якщо у вас олії недостатньо, можна трішечки додати. Буде не 250 мл, а 300, наприклад. І поки цибуля смажиться, я 70-80 грамів десь приблизно чеснику натру на середній терці. І одну чайну ложку перцю чорного горошку я також в супці подрібнила. Цибуля стала м'яка, додаю терті томати. І з моменту закипання нехай прокипить хвилин 10. 10 хвилин кипить заливка. Додаємо чайну ложку чорного меленого перцю, пів столової ложки солі. Додаємо чесничок, перемішаємо і все скуштуємо. Якщо солі недостатньо або ви бажаєте додати трішечки цукру, можете додати. Я перемішаю і скуштую. Друзі, я скуштувала, все в нормі, нічого більше додавати не буду. Вимикаю. І поки ми смажили овочі, наші баклажани, бачите, вони осіли в баночці. І тепер ми можемо додати заливки. Я оцет в заливку не додаю, тому що хочу залишити, щоб поїсти ще зараз, без відступу, поки сезон. Додаю по 2 ось таких ложки заливки. І потім знову буду шарувати баклажанами та перцем. Я ті, що поменші, буду класти в баночки, а ті, що побільші, залишу, щоб поїсти зараз. Ви можете все в баночки класти, якщо не хочеться зараз вам скуштувати. Не куштуйте, бо як скуштуєте, не будеш у баночки класти. Так, це, друзі, дуже смачно. А якщо ви скажете, що от де ж такі маленькі баклажанчики взяти, то не обов'язково маленькі. Можете взяти побільше і порізати їх просто на 2 або на 4 частини і вже консервувати або смажити так, половинками. Знову болгарський перчик. Це, друзі, по принципу болгарської манджі. Рецепт уже на каналі є. Смажать тільки перець. І ось таку заливку роблять.
Без баклажанів, але так як у нас залишилось багато баклажанів, взимку все згодиться. Оцет у мене 9%, і я додаю по повній столовій ложці оцту зверху. Прикриваю злегка кришкою, але не повністю закручую. І відправляю стерилізуватись. Я буду стерилізувати в духовці, а можна стерилізувати в кастрюлі. Я ставлю в холодну духовку, і вони в мене будуть знаходитись там 40 хвилин. А якщо стерилізувати в кастрюлі з моменту закипання, також стерилізувати 40 хвилин. І тепер саме головне. Це ми приготуємо, щоб куштувати сьогодні, завтра. Ось так викладаємо в глибоке блюдо, щоб було куди відправити заливочку. Між баклажанчиками ми викладаємо шматочки перчику. У Ваніному селі, в болгарському, смажуть зазвичай цілий перчик, викладають ось так по колу і заливають ось такою заливкою. За бажанням ще притрушують зеленю, зеленю петрушки, наприклад. І це називається джандра. А ти зробила, оновила джандру. Це джандра із синенькими. А я думала, що це манджа. Ні, джандра називається болгарська. Буду знати. Молода і справлюсь. Так, які наші роки. Подивіться, яка краса. Але ж ми ж не підсолювали перчик і баклажани, тільки вимочили в підсоленій воді. Зараз ми зальємо заливкою, яку ми підсолили за смаком. Якщо ви хочете, то можна ось так надрізати баклажанчик за бажанням, зробити так, як ніби карманчики. Але воно і так добре просочиться заливочкою. Ось так. Злегка от я розріжу, щоб баклажанчик всередині також просолився. Не ускладнюй. І все. І залишилось оце в центр залити нашу заливку. Ось так. О, джандра. І воно все. І, друзі, зберігатися така страва може в холодильнику до 3 днів. І буде... Все краще і краще. І да, пройдеться цими всіма смаками. І буде смачніше. Зверху тільки залишиться присипати зеленню петрушки. І можна смакувати. І як вчорашній борщ. Краще, так і це. Чим далі, тим краще. І смачно. І цибулька, і баклажанчики, і перчик. Все буде смачно. Все. Ми покладемо, щоб воно встигне у нас настояти сьогодні. Друзі, до м'яса, до картопельки, до пюре, до будь-якої кашки. Це так смачно. Та окрема страва, яка кашка. Ой, я вже дивлюся і хочеться вже куштувати. Все, чекаємо, щоб простерилізувались наші баночки, а баклажанчики, щоб настоялися. Так, знаходились при 140 градусах. Наша консервація в духовці 40-45 хвилин, можна навіть 45 хвилин, тому що це літрова баночка. Перевертаю. Я перевертаю, щоб оцет рівномірно розійшовся, тому що в нас оцет зверху, так переверну, а потім знов переверну, щоб оцет розійшовся. Подивіться, яка в нас краса вийшла. Джандра по-болгарськи із баклажанів на зиму. От напишіть в коментарях, хтось так готував? Я думаю, що ніхто, тому що я це придумала, думала, що ж придумати з цих малесеньких синеньких. І надумала зробити джандру по-болгарськи. Напишіть, друзі, може нас хтось дивиться з Болгарії. От, а цю, що ми зараз будемо їсти, поки стерилізувались наші баклажанчики, вони настоялися, я їх присиплю ось так петрушкою, вони вже охололи. І можна скуштувати. Ну і скуштуємо, друзі. Як же ж це смачно. Неймовірно. Дуже любила перець такий в сезон готувати. А баклажанчики це також дуже-дуже смачно.
Зараз скуштую. Вони повинні ще замаринуватися. Можна зробити з вечора і на слідуючий день буде те, що потрібно. Ось так їсти я більше люблю без оцту. Але на зиму ніякої заготовочки без оцту не заготуєш, особливо з баклажанів та з перцю. Тому взимку будемо їсти з оцтом. От я куштую улюблену страву Івана Афанасьовича. Баклажани та перець по-болгарськи. А він знімає, а я дразнюся. Друзі, всім бажаю мирного неба над головою, смачних вдалих заготовок. І пока-пока.